Розділ одинадцятий. те, як Гаргантюа покинув Париж і поїхав до свого батька Грангузьє, і як гімнаст зустрівся з пікрахольцями. Гаргантюа, прочитавши батькового листа, засідлав свою велетенську коняку, сів на неї і вирушив додому. З ним поїхали понократ, гімнаст та евдемон. Слідом за ними на кількох підводах везли книжки. Та математичні, астрономічні і географічні прилади. Діставшись у парільє, Ґерґентюа завітав до свого знайомого Гуго. Від нього почув, що король пікрохоль захопив фортецю Ларош Клермо і засів у ній, а його вояки хозяйнують у веді і в огодрі. Драпіжники донитки обідрали весь люд. І так із нього збиткуються, як ніхто в світі ні з кого ще не збиткувався. Гаргантюа, правду кажучи, трохи розгубився, почувши такі вісті. Проте він швидко оговтався і звернувся до друзів за порадою. Поїдьте спершу до сеньора Лавагюйона, давнього вашого приятеля та однодумця, запропонував понократ. Розпитайтеся в нього, де іще стоять пікрохолеві загони, і чи багато їх. Сеньор Лава -Гюйон, певно, про це знає, і ми з вами поїдемо. Нехаючи хвилини, Гаргантюа разом з друзями помчав до лава -Гюйона. Мені відомо тільки те, що пікрохольні сіло ні впало вдерся в наш край, сказав сеньор Лава -Гюйон, вислухавши Гаргантюа. Якщо я можу чимось вам в пригоді стати, важте на мене. І ось що я раджу. Нехай хтось із вас поїде і вивідає, де саме засіли пікрохольці? Я поїду. вихопився гімнаст. Візьми з собою мого конюшого вітрогона, провадив сеньор Лавагюйон. Він знає тут всі дороги стежки, річки й озера, кожний куточок і закапелок. Вони поїхали вдвох і стали нишпорити по околиці і врешті наразилися на пікхолевих вояків, ці чинили бешкети. В Маленькому селі біля Вецької діброви тягли цупили в селян все підряд. За якусь хвилину на гімнаста та вітрохона налетів гурт вояків, вони хотіли їх пограбувати. Та гімнаст зупинив їх помахом руки і сказав Люди добрі, я бідний, як чорт зна що. Змилитеся наді мною благаю. У мене тільки і багатство що кілька яків. Я куплю на них вина і почастую вас. Якщо ж ви нас відпустите, я продам свого коня і заплачу вам. До слова мовити, я такий самий, як і ви, вельми полюбляють супити, чистити, оббирати, обскубувати, патрати, а тоді ласувати. Майте мене за свого, будьте здорові. Гімнаст дістав з за пояса баклагу і хильнув з неї. Аж тут до нього підійшов пан тріпе. Гімнаст не розгубився, тицнув йому до рук баклагу і припросив пийте ваше вельможне не бійтеся, я вже цим вином причастився. Ти що бов дуре? Знущайся з мене, скипів тріпе. Як ти смієш так зі мною розмовляти? Що ти за один? Я? Я в бог і парубійко, відповів гімнаст. «У боги, як чорт зна що? Ну, коли тебе знає, чорт, я тебе відпущу, мовив тріпе. Чорти, всі їхні кревні та знайомі, ні податі, ні подушного не платять. А втім, ніколи ще я не бачив, щоб убогі їхні родичі їздили на таких добрих конях. Отож, вельми шановний чорте. Ану, зласьте, на вашого коня сяду я, і коли він не помчить мене, як вітер, я усідлаю вельми шановний. Вас. Дуже мені хочеться покататися на чорті. Почувши слова тріпе, Пікрохалові солдати злякались. Вони подумали, що то таки перевдягнений чорт, і захрестилися обома руками. Один із них Жан, на прізвисько Добрий, дістав молитовника, розгорнув і сказав Якщо ти посланець божий читай молитву. Якщо ти чортів посланець, згинь із перед наших очей. Та гімнаст мовби не чув. Удавши, ніби спішується, він нахилився ліворуч. Спритно перевернувся в стременах, майнув під черевом коня і обома ногами став на сідло тільки передом назад, зі шпагою при боці. Ні, не так. вигукнув він. Ось зараз я зроблю по іншому. Дивіться. Він підстрибнув на одній нозі, повернувся і знову став ногами на сідло. Ти ба який спритник, мовив тріпе. Може, ти гадаєш, що і я робитиму отакі вихиляси? Довго доведеться чекати. Не хочете, як хочете, вигукнув гімнаст. А я зараз іще дещо покажу. Він нахилився праворуч і зробив такий самий поворот, тоді, вчепившись великим пальцем правиці за луку сідла, став догори ногами і тричі крутнувся, граючим м'язами. А вже за четвертим разом перекинувся ні за що, не тримаючи. Посидівши так якусь хвилину, гімнаст перекинув праву ногу через сідло і прийняв поставу вершника, що їде на крупі. Ні, не так. вигукнув він. Я таки сяду в сідло, дивіться. Упершися у круп коня великими пальцями обох рук, він знову перевернувся і опинився в сідлі. Потім скочив, став на сідло і, схрестивши руки на грудях. Перевернувся разів сто поспіль горлаючи. Ой, чорти, я навіснію, я шаленію, я скаженію. Ой, чорти, тримайте мене, тримайте та тримайте, та міцніше ж, бо міцніше, ой, біснуюся, ой сатанію. Пікрохоливі вояки дивилися на гімнаста, пороззявлявши роти, заклякнувши і занімівши. А потім. В голос закричали Рака ми присягаємось, це або перевертень, або такий перевдягнений чорт. Рятуй нас от лукавого, господи, і кинулися, щодуху тікати, раз по раз озираючись, мов пес, що поцупив гусяче крило. Гімнаст зіскочив з коня і вихопив шпагу. Проте ніхто на нього не нападав. Адже вороги гадали, що це чорт. Та ще й голодний, мов ціла зграя вовків у зимку. Бо хто ж, як не чорт, може отак стрибати, крутитися і перекидатися? Та й тріпе називає його чортовим родичем. Хто ж наважиться із чортом змагатись? Один тільки тріпе не розгубився він і собі вихопив шпагу та лусь нею гімнаста по голові. Однак гімнаст передбачав таку оказію. І намостив собі під шапку трави та ганчір'я. Він навіть не відчув удару. Він ручко обернувся, підскочив до тріпе і встромив шпагу йому в груди. Тріпе упав мертвий. А гімнаст сів на свого коня, підострожив його і помчав прямісінько до лавагійона. За ним слідом поїхав і вітрогон, лавагіонів конюший. Гімнаст розповів Гаргантюа та Лавагіонові про свою пригоду і додав, що всі солдати в загоні тріпе паскудники, грабіжники та розбишаки, що у воєнній справі вони анічогісінько не тямлять, отже боятися їх нічого. То хай Гаргантюа спокійнісінько їде. По дорозі Гаргантюа побачив величезне дерево. Оце саме те, що треба. вигукнув він. Правитиме мені і за кілка, і за списа. Він вирвав дерево з корінням і вистругав з нього спис, який водночас міг бути й кілком. Аж тут його коняка пустила калюжу. І була та калюжа така велика, що затопила все на сім миль довкола і Івецьку діброву також. Коли Гаргантюа в'їхав в ліс, Евдемон доповів йому, що рештки пікрохолевого війська, яким пощастило врятуватися від потопу, заховалися у Ветському замку. Гаргантюа загорлава, Гей, чи ви там, чи вас там нема? Якщо там, то незабаром не буде. Якщо ж немає, то мені більше нічого сказати. Тут один з ворожих вояків, який стояв біля стрільниці, вистрелив у Гаргантюа. Ядро влучило йому в скроню. Та що для Гаргантюа те ядро? Ніби кісточка сливи!» Що це таке? вигукнув він. Чим це ви кидаєтесь, либонь, виноградом? Ну, то самим і підбирати доведеться. Він справді подумав, що то виноградина. «Вороги?» Почувши галас, повилазили на бастіони і стали стріляти в ґарганцюа з бомбард та пищалий. Дев'ять тисяч двадцять п'ять разів вистрілили та все в голову цілили. Кінець кінцем ґарганцюа закричав Понократе, друже. Виламайте мені вербову гілку, буду мух одганяти, а то вони хмарами наді мною крутяться і дзищать. Йому здавалося, що свинцеві й кам'яні ядра всього на всього мухи й гедзі. Понократ сказав, що то не мухи чи гедзі, а ядра. Вороги стріляють в Гаргантюа з гармат. Гаргантюа, почувши це, підбіг до замку та й по ньому своїм страхітливим кілком списом. За якусь хвилину замок розвалився. Всі, хто були в ньому, звісно ж, загинули під руїнами. Зруйнувавши Вецький замок, Гарганцюа та його друзі подалися до броду. Брід, весь був завалений тілами вояків, які втонули в калюжі, що її пустила велетенська коняка Гарганцюа. Гарганцюа з друзями зупинився на березі. Вони стали радитися, як перебратися на протилежний берег. Врешті ґергантюа рішуче мовив. Якщо річку перейшло чортове плем'я, то я й поготів перейду. Мені води по коліно. А таки прийшло, озвався Евдемон. Адже чортам треба було відпровадити душі скараних на довічні тортури. Ну, той гімнаст. Перейде, зауважив понократ, адже він незрівнянний спритник. Ще пак я не перейшов. вигукнув гімнаст. Чого б це я тут тупцявся? Розділ 12. ПРО те, як Гаргантюа вичісував із своєї чуприни гарматні ядра. ҐҐҐрангузьє дуже нетерпеливився, дожидаючи сина. І коли Гаргантюа нарешті, приїхав, батько невимовно зрадів і збадьорився. Гаргантюа подався до свого покою перевдягатися і зачесатися. Коли він устромив у буйну кучму волосся велетенський гребінець, зубці його були із слонячих бивнів, з під гребінця посипалися гарматні ядра. І щоразу, як гарганцюа стромляв у волосся гребінець, на підлогу падало сім, а то й десять ядер. Грангузіє, побачивши ядра, вжахнувся. Понокрад взяв одне ядро в руки і сказав Такими ядрами засипали підступні вороги вашого сина, коли він під'їхав під мури Вецького замку. Та вони заплатили за це дорогою ціною. Всі загинули під руїнами замку. Однак пікрохольці ще не розбиті. Військо зазнало великих втрат, воно розшарпане, налякане, але не вигублене дощенто. Ми повинні невідступно переслідувати войовників. Наступати їм на п'яте і нищити їх, жодної миті не гаяти. Недарма ж у прислів мовиться хапай нагоду за чуприну. Я радий, що ви сповнені такої рішучості. вигукнув Грангузьє. Проте відпочиньте тим часом, поїжте, наберіться снаги, а потім, будь ласка, пускайтеся на вздогін за пікрохольцями. Подали вечерю. Чого тільки не було на столі. Шістнадцять смажених волів, тридцять два бички і телиці, шістдесят три молодих цапки, 95 п'ять баранів, триста поросят, двісті двадцять куріпок, сімсот бекасів, чотириста каплунів, тисяча курей. Шість тисяч курчат, шістсот рябців, тисяча чотириста зайців, триста три дрохви, сімсот каплунят, ще й принесли з півсотні величезних, мов барила каструль та казанів, із юшками та м'ясом у підливі. Одне слово з ціла ж угинався від печеного і вареного. Все це зготували улюблені кухарі грангузьє. Розділ тринадцятий те, як ҐАРГАНЦЮА бенкетував зі своїми друзями. Коли всі посідали до столу і проковтнули перші шматки, Грангузія почав розповідати, через що спалахнула війна між ним та королем Пікрохолем. Далі він розповів про те, як чернець Жан на прізвисько Нищитель, переміг зухвалих войовників і врятував монастирський виноградник. Ґерґанцюа вислухав це із щирим захватом і звелів запросити до їхньої вечері хороброго ченця. Незабаром дворецький повернувся разом із ченцем. Брат Жан поважно сидів на мулі, тримаючи в руках довжелезну поперечку від хреста. Ґентюа та його друзі. Кинулися до ченця, стали його обіймати і вітатися до нього, брате Жан друзяко, ченчику, ну ж бо я тебе поцілую, голубе мій, а я пригорну. Поставте йому стілець тут біля мене, сказав ґерганцю. Як біля вас, то біля вас, погодився брат Жан. Паже, принеси лишень мені водиці. Наливай, хлопче, наливай повніше, я хочу як слід сполоснути собі горлянку. Славний тиченчик, обізвався гімнаст. Скидай на свою сутану, тут жарко. Не скину, відповів братжан. Нам ченцям скидати чернечий одяг заборонено. Подумаєш, заборонено. вигукнув гімнаст. Сутана давить тобі на плечі, скидай, кажу. Ні, хлопче, хай вона буде на мені, рішуче заперечив браджан. Тілу в ній веселіше, а їй степити вона не заважає. Ну, мир, чесній громаді, Смашного вам, смашного і мені. Щоправда, я вже повечеряв, проте ніколи не відмовляюся, коли мене до сніданку, обіду чи вечері запрошують. В черево моє багато влазить, воно всередині порожнє, як ціпок чинця, і завжди відкритий, як торба адвоката. Скуштую, на я цього каплунчика. Нашому настоятелеві страх, як смакує біле каплуняче м'ясо. Цим він од лиса різниця!» – зауважив гімнаст. Лиси білого м'яса не їдять ні курячого, ні каплунячого. Чому б то? спитав Браджан. Бо в них немає кухарів. Нікому м'ясо варити, а м'ясо, якщо воно не варене, червоне, а не біле. За винятком хіба що раків та омарів їх коли варять. Посвячують у кардинали. Боже мій, боже. вигукнув брат Джан. То в нашого монастирського лікаря недоварена голова. Очі в нього завжди червоні. Ану, хлопче, на мені ще. Спасибі і тобі дякую, Боже, за таке добре вінце!» Ох, як шовком по душі. Одріжно мені поросятинки. А якби ви знали, що я їв Парижі, в мого дому там ніхто не минав. Їй богу, не брешу, щоб мене грець ухопив, коли це не свята правда. А ви знаєте брата Клавдія з Валуа? Товариський хлопець, щоб я пропав. Правда, останнім часом перевівся ні на що, вдарився в науку, так вчепився, що й не одірвеш. А от я не вчуся. Не потрібна мені наука, ми в нашому монастирі ніколи жодної книжки не розгорнули. Покійний абат наш завжди казав, що вчений чернець це страх, їй Богу. Тож ми й дали обітницю невігластва. А якого хорта я маю, коли би тільки знали справжнісінький скарб, жодного зайця не прогавить. Слуга вів його до пана, де моливріє, а я з силою забрав. Недобре я вчинив, як гадаєте. Та ні, брате Жан, відповів гімнаст. Нічого поганого ти не вчинив. За твоє здоров'я. відгукнувся чернець. Тому кульгавцеві хорти справді був ні до чого, сутаною своєю присягаюся. От би подарувати йому пару волів, це його, їй богу. Невимовно потішило б. Брате Жан. А чого ви так часто божитеся? спитав понократ. Та так, задля Красного Слівця, відповів Чернець. Ось я вам. Поясню, обізвався Гарганцюа. Перш за все того, що ченці жеруть людські гріхи, отож їх селять у місцях пустельних та відлюдних, як дармоїдів. Далі. Якщо ви розумієте, чому люди сміються з мавп і дражнять їх, то зрозумієте, чому ніхто, ні старе, ні молоде, не хоче знатися з ченцями, чому всі гордують ними? Мавпа не стереже оселі, як пес, не оре плугом поля, як віл, не дає ні молока, як корова, ні вовни, як вівця, не тягне возів, як коняка. Вона скрізь паскудить і все псує, тільки з неї діла. Отим то всі її б'ють, всі з неї кипкують. Так само й ченці я кажу про ченців дармогідів. Вони не ходять за плугом, як селяни, не боронять вітчизну, як вояки, не зціляють недужих, як лікарі, не просвіщають народ, як добрі вчителі, не доправляють державі необхідних і корисних для неї речей, як купці. Ось чому всі здіймають ченців на глум і зневажають їх. Але ж ченці моляться за нас. Благають Господа, щоб він був до нас добрий і ласкавий, заперечив Грангузьє. Де ж пак? засміявся Ґерґенцюа. Вони тільки заважають і набридають людям калатанням і бамканням церковних дзвонів. «А вже ж», – сказав брат Жан, добре продзвонити до відправи в ранішньої обідні чи це все одно, що наполовину її відслужити. Вони тільки й знають, що бубонять свої молитви, вів далі Гаргантюа. Коли треба і не треба, знай, торочать отче наш чи богородицю, а самій не тямлять, про що там ідеться. Хіба це божа молитва, та це ж насмішка над богом. І я, певен, в цей час у них на думці не бог, а масні юшки печення, буханці й паляниці. Справжній християнин, хоч би хто він був, хоч би де він був, повсякчас Богові молиться в голос, подумки і Дух Божий його чує. До такого християнина Бог буває милостивіший. А наш добрий брат Жан, на й не схожий. Він не преподобник, він гречний, веселий, моторний, сміливий, він трудиться. Він оре землю, оступається загноблених, скривджених, розраджує згорьованих, помагає стражденним, пильнує виноградник свого монастиря. Ось чому нам так приємно бути в його товаристві і слухати його мову. Еге, я ще й не те вмію. весело вигукнув брат Джан. На утренні чи на панахиді я стою на крилесі і співаю. А водночас майструється тиву для арбалета. Повечерівши, всі стали радитися, що робити далі. Врешті надумали: під північ? Вирушити на вивідки, а перед тим відпочити. Ґерґентюа ліг, але не міг заснути. Сон у нього тікав. Браджан, помітивши, що ґерґентюа не спить, обізвався. Ніколи так не змагає мене сон, як на проповіді чи на молитві. Тож послухайте мене номо співати разом псалми, і ви, їй богу, не щуєтеся, як поснете. Ґерґенцюа залюбки на це погодився. І не встигли вони проспівати першого псалма, як заснули міцним сном. Браджан, Джан, прокинувшись під північ, він звик вставати в цей час до утрені, сказав Щоб я згину, щоб я пропав, коли мені не хочеться їсти. Я уклав угоду зі своїм апетитом. Він присягнувся лягати спати разом зі мною і разом зі мною прокидатись. А це він прокинувся і вимагає свого. Ох, єби ти жак, любий міченчику, мовив понакрат. Круг пальця тебе не обведеш. Яке їхало, таке й здибало, відповів браджан. Ну, друзі, під'їмо. Принесли величезні таці з печеною і смажениною і миски з масною юшкою, в якій були намочені скибочки хліба. Любо було дивитися, як наминав страви брат Жан. Дехто з друзів Ґерґенцюа теж сів до столу, а дехто ні, не хотілося їсти. Потім всі почали лаштуватися в путь і вбиратись у бойові обладунки. Брата Жана теж убрали як вояка, хоч він спершу огинався і кричав, що йому і в сутані добре черево прикрите, і для нападу чудово придасться поперечка від хреста. Та згодом, щоб не образити Гаргантюа і його друзів, брат Жан погодився вбратись в обладунок, навіть шолом на голову натягнув. Почепивши на пояс булатного меча, чернець сів на прутконогого неаполітанського коня і сказав, що він готовий виступати. У путь вирушили Гаргантюа, гімнаст, Евдемон, брат Жан. Із ними 25 найхоробріших та й найвірніших слуг Гран-Гузьє. Всі в шоломах та в кольчугах. Розділ 14. Про те, як брат Жан надихав своїх товаришів і як він завис на дереві. Отак сміливі оборонці вирушили в бойовий похід. По дорозі вони обговорювали, як будуть воювати, коли наступатимуть, коли приймуть бій, коли, якщо буде треба, відступатимуть. Перед у розмові вів брат Жан. Він і на мить не стуляв рота. Зі мною вам нічого боятися просторікував він. Я поведу вас несхибним шляхом. З нами Бог і святий Бенедикт. Коли б я був такий самодужий, як хоробрий, то всіх ворогів супостатів, бодай би їх покорчило об, скуп мов тих качок. Я не боюся нічого, хіба що гарматного вогню. Щоправда, один паламар із нашого монастиря дав мені молитву. Вона бо охороняє людей од усякої вогнепальної зброї, то нащо мені та молитва, коли я в неї і на дещицю не вірю? А вірю я в свою поперечку, зброя всім зброям зброя, і нападати є з чим, і захищатись є чим. Дивіться мені, якщо хтось із вас накиває п'ятами, то я, їй же богу, наставлю його замість себе ченцем. Вберу в свою сутану. Хіба ви не знаєте, що сутана допомагає страху полохам? Ви чули про хорта пана Демерлі? Якось на ловах він злякався і підібгав хвоста. То пан демерлі накинув на нього чернечу сутану. Відтоді хорт не прогавив жодного лиса, жодного зайця. Ну, вперед, мої друзі, хоч і вперед, поганяйте коней. Відважному короткий меч більше одного разу не помреш. Отак, потякуючи, брат Жан їхав собі на своєму коні і не дивився ні праворучні ліворучні вниз ні вгору. А даремно, коли він проїжджав під старим крислатим горіхом, завроло його шолома зачепилося за зламану гілку, чернець цього не завважив, підострожив коня. Норовистий огир стрибнув вперед. Брат Жан випустив повід і схопився за гілку, а кінь в цю саму мить з під нього вирвався. Брат Жан завис на гілці. Евдемон перший це помітив і мовив до Ґарґанцюа. Ви тільки гляньте на цього завислого Авесалома!» Ґарґенцюа повернув коня. Під'їхав до горіха, якусь хвилину дивився на ченця, а потім сказав Ні, Евдемоне, Брат Жан висить не так, як Авесалом». Той зачепився чуприною, а в ченця голова поголена, його тримають вуха. Допоможіть мені, зніміть мене, втративши терпець, заволав брат Жан. Чого ви баритеся? Довго ще отак мені висіти? Ах, ви ж невірні. Та вгомонися, братчику, сказав гімнаст. Не теліпай ногами не шарпайся. Зараз я тебе зніму. Дуже гарний з тебе ченчик. Дуже ти мені до серця прийшовся. І гімнаст заспівав як у келії чернець. Він не вартий двох яєця, як вирушив дорогу, вартий десяти, їй богу. Бачив я на своєму віку, чи не півсотні вішальників. Проте жоден не теліпався на дереві так зграбно, як ти. Якби я був такий зграбний, то залюбки провисів би на дереві все своє життя. Та годі вже баляси -то чи точити. відчайдушно крикнув брат Жан. — Допоможи мені заради господа нашого милосердного, як не хочеш помогти заради когось іншого. Ну, начувайся, підступнику, сутаною своєю присягаюсь. Ти про це пошкодуєш? Ой, рятуйте, люди добрі. Гімнаст зліз з коня, видерся на горі, однією рукою взяв брата Жанна під пахви, другою відчепив забороло від гілки. Брат Жан гепнувся на землю, мов стиглий плід, а слідом за ним легко зіскочив гімнаст. Звівшись на ноги, Брат Жан став квапливо роздягатись. Скинув з себе панцир жбурнув у кущі шолом. Лишившись у самій сутані, взяв поперечку від Христа. Розділ п'ятнадцятий. Про те, як Гаргантюа розбив пікрохолів загін. Повернувшись до фортеці Ларош Клермо, пікрохолеві вояки розповіли королю, що на них напали чорти. Пікрохоль, почувши це, розлютився до краю. Він звелів скликати Раду Рада засідала всю ніч. Бешкетон і Хвальконю, першими взявши слово. Заявили, що пікрохоль найхоробріший, наймогутніший з усіх королів, тож йому до снаги розбити не одного, а всіх чортів пекла, якщо тільки ці зважаться напасти, і своїми лестощами геть забили пікрохолеві баки. Коли король оговтався, він наказав послати на вивідки загін легкої кінноти тисячу шістсот вершників на чолі з графом Дременю. Кожного з них. Покропили святою водою і кожного перев'язали є Якщо вони і справді зіткнуться з бісівським поріддям, то те, уздрівши єпітрахилі і почувши дух святої води, помчить світ за очі. Пікрохолів загін вирушив у путь. По дорозі вершники розпитували всіх, кого здибували про те, чи велике у Грангуз'є військо. Де воно стоїть? Та ніхто нічого їм не сказав. Вершники ні з чим повернулися назад. Неподалік від кудре вони побачили при дорозі Богу пастушу халупу, а в ній п'ятьох прочан. Вони зв'язали прочанам руки та ноги і, не звертаючи уваги на їхні молитви, благання і зойки, забрали їх з собою, подумавши, що прочани шпигуни. Коли загін спускався до сеї, його запримітив Гарганцюа. «Он ворожий загін, мовив він до друзів, у десятеро більше за наш. Як гадаєте, починати бій? А чом би й ні? вигукнув браджан. Миру не ждуть, мир виборюють. Хоч небагато нас, та всі хлопці рішучі, сміливі і спритні. Вперед, удармо, чорти вдармо. Почувши крики ченця, Пікрохоливі вояки подумали, що справді таки наразилися на чортів, і кинулися тікати. Тільки дременю не зрушив з місця. Він почекав, поки до нього під'їде брат Жан, а тоді, взявши списа на переваги, вдарив ченця в груди. Проте залізне вістря не пробило сутани брата Жана. Така вона була брудна і зашкарубла. Це все одно, що вдарити по ковадлу тоненькою свічкою. Брат Жан підняв свою поперечку від хреста і так уперіщив дременю по шиї, що той упав з коня безтямний. Чернець нахилився над ним і побачив, що дременю перев'язаний є під рахиллю. Та він усього навсього священник, — сказав брат Жан ґарґанцю. А священник — це лиш малесенький шматочок чинця. От я. Чернець повний, чернець справжній. Чернець від голови до ніг, і я всіх їх вигублю, мов тих мух. Він помчав навздогін пікрохоловими вершниками і став усіх і тих, що були по праву руч, і тих, що по ліву, молотити, як снопи. Гімнаст спитав у ґерганцюачі слід їм разом із братом Жаном переслідувати ворогів. Ні. Відказав Гаргантюа. ніколи не треба доводити ворога до краю. Це один із приписів справжньої воєнної науки. Якщо ворог виснажений і розбитий, то відчай додає йому сили. Позбавити втомлених і розгублених людей і останньої надії на порятунок це однаково, що надати їм найпевніший спосіб порятунку. Скільки звитяг. Вирвали переможені із рук переможців тільки тому, що переможці, всупереч здоровому глуздові, нищили геть усіх переможених, не вельми клопочучись. Хай буде по вашому, мовив гімнаст. Однак ченчик наш уже переслідує пікрохолових вояків. Як на мене, нічого доброго з цього не буде, зауважив Гаргантюа. А проте почекаємо трохи. Подивимось, як обернеться діло. Здається мені, що вороги наші більше покладаються на щасливу нагоду, ніж на здоровий глузд. Тим часом брат Жан гнав і гнав пікрохолових вояків і нищив їх без пощади. Раптом він помітив, що на п'ятьох конях сидять по двоє вершників пікрохолів кіннотник і прочанин. Брат Жан під'їхав до них і замахнувся своєю поперечкою кийком, та один із бранців завола Ваша велебна пане настоятель, благаю, врятуйте мене. Вороги озирнулись. Побачивши, що їх переслідує один єдиний чернець, вони, осмілені, кинулись на нього і заходилися лупцювати. Та брату Жанові не було боляче від ударів. Така товста і задобіла була в нього шкіра. Вороги схопили його, приставили до нього двох лучників, а самі, подумавши, що ґарґантюа втік у Нуарет, помчали туди, гадаючи, що візьмуть там його в полон. Ґарґанцюа, почувши кінський тупіт та іржання, сказав Друзі, пікрохоливі вояки мчать слідом за нами. Нема ради, доведеться дати бій. То станьмо ж до Січі собі на славу, а ворогам на погибель. Коли вороги повернули коней і помчали геть. Брат Жан здогадався, що вони переслідуватимуть ґарґанцюа. І взяв його живий жаль, що він нічим не може зарадити друзям. Чернець кинув оком на лучників своїх охоронців. Вони дивилися в бік улоговини, куди спускалися їхні товариші. Їм кортіло приєднатися до загону. Видно, ці лучники в ратному ділі нічого не тямлять, подумав браджан. Стоять біля мене і руки згорнули. Навіть меча мого не забрали, навіть клятви не взяли, що не втечу. Він вихопив меча з піхови так рубонив лучника, який стояв од нього по праву руч що той упав, мов підкошений, і одразу ж сконав. Брат Жан скочив на коня і посунув на другого лучника, хотів підім'яти його під коня. Пане настоятель, я здаюся, здаюся, заволав лучник. Благаю, пожалійте мене, ваша привелебносте, я здаюся. А я тебе чортам здам, мовив брат Жан і одним ударом меча відтяв лучникові голову. На шляху тим часом точився запеклий бій. Гаргантюа та його друзі змагалися сміливо і завзято. Незабаром ворогів помітно поменшало. Наша бере. вигукнув Гаргантюа. Друзі, биймо, вигублюємо ворога, не відступати. Кінець кінцем пікрохольці, перестрашені й розгублені, кинулися навтіки. Вони бігли, куди очі дивляться. І від жаху волосся ставало в них руба, підіймаючи шоломи. Брат Жан, домчавши до бойовиська і побачивши, що пікрохолові кіннотники б'ються без складу та без ладу, зіскочив з коня і заходився відчайдушно вимахувати мечем. Всі його удари були дужі і влучні. Вороги один по одному падали мертві, а ті, хто вцілів, Знетямлені, розбіглися хто куди, кидаючи свої списи, мечі і шпаги. Графа Хвальконю брат Жан узяв полон. Тих вершників, що везли прочан, він поскидав із сідел, а коней їхніх віддав прочанам, звелівши їм стати неподалік від нього на узліссі поряд із полонеником. Перемігши пікрохольців, Ґарґантюа та його друзі. Повернули коней і поїхали додому до замку рангузія. Годі уявити радість і щастя Ґрангузьє, коли він побачив сина живим, здоровим і веселим. Він ніжно обійняв, розцілував ґарґентюа, потім обійняв усіх його друзів, привітав їх із звитягою і спитав, де брат Жан. Зітхнувши, Грангузія наказав слугам подати розкішну вечерю. Проте Геркінцюа не міг їсти. Він сидів за столом сумний. Його ятрила думка про те, що брат Жан в руках у напасників. Аж тут у браму постукали. Слуга пішов відчиняти. Під брамою стояв брат Жан. Він увійшов у двір гукнув Гімнасте, хлопче, венця мені холодненького. Горлянка від спраги пересохла. Гімнаст вибіг на зустріч ченцеві і побачив, що той не сам. З ним було п'ятеро прочан і грав хваль коню. Слідом за гімнастом вийшов Гарганцюа, схопив брата Жана в свої міцні обійми, а потім повів до батька. Чернець розповів, як його взяли в полон, як убив він лучників охоронців. Як сам один знищив загін пікрохольців і захопив бранця, графа хвальконю. Після цього всі посідали вечеряти. Гергенцюа спитав у прочан, звідки вони родом і куди мандрують. Мось пане, ми всі з різних місць, відповів один із прочан, якого звали Некваплій. Я із Сенжну, ось він із пальо, ось цей із Онзе. Отой. Із Вілібернена, а то й з аржі. Ходили ми до Сен Себастьєна, що поблизу Нанта, а оце вже вертали додому то тут, то там, зупиняючись на спочинок. Навіщо ж ви ходили до Сен Себастьяна? спитав Грангузьє. Помолитися святому, щоб він чому від нас одвів, відповів Некваплій. Ви що з глузду з'їхали? обурено вигукнув Грангузьє. Невже ви гадаєте, що святий Себастьєн насилає чому? вже ж? Так сказав наш проповідник. Людоньки, то ці нікчемні віщуни отакі забобони проповідують? Зводять наклеп на святих угодників, уподоблюючи їх бісам, які тільки те й чинять, що сіють в світі зло? І я одного такого преподобника знаю. Він торочив, що святий Антоній палить вогнем ноги. Святий Євтроній насилає водянку свята гільда причину, а святий жну подагру. Я його покарав. Він мене вилаяв, узвав йолопом, однак відтоді жоден святенник не важиться сунути носа до моїх володінь. Дивом я дивуюся, що король ваш не забороняє їм проповідувати в його королівстві отакі дурниці. Таких проповідників. Слід карати ще жорстокіше, ніж тих, хто насилає чуму з допомогою магії і всякого чаклунства. Чума вбиває тіло, а ці кляті облудники отруюють душі темних людей. Коли вони повечеряли, Грангузьє мовив «Їдіть собі по домівках, люди добрі, і не пускайтеся більше в такі походеньки. Вони ні вам нікому іншому не потрібні. Вертайтеся додому, працюйте, дбайте про своїх кревних, навчайте дітей добра, напучуйте на добро. Бо тоді Господь захищатиме вас ні чумі, ні якісь інші недузі і близько підступитися не дозволить. Грангузі і ґерґентюа наказали покласти у торби прочаном харчів, налити їхні баклаги свіжою водою. До того ж, вони дали кожному прочанинові коня і грошей. Прочани були раді і щасливі, і знає, приказували «Ай, Господь благословить той край, де владарює такий шляхетний і добрий муж. Його слова зміцнили нашу віру і просвітили нас більше, ніж усі проповіді, що їх ми чули у себе вдома чи де інде. Саме про це і говорить Платон, зауважив Гаргінцюа. Держави будуть щасливі тільки тоді, коли царі стануть філософами або філософи царями. Потім до Ґрангузія привели полоненика, графа хвальконю. Ґрангузіє спитав, яку мету має король пікрохоль на папу. Ну, це вже пікрохоль геть розперезався. вигукнув Грангузьє. Не ті нині часи, щоб забирати землі в ближніх своїх. Те, що колись варвари і сарацини мали за подвиг, ми маємо за злодіяння і розбійництво. Хай би пікрохоль сидів у себе вдома і піклувався про народ свій та про його благо, як і належить королю, а не оскверняв мого дому і моєї землі, пильнуючи мир і лад. Він би збільшив свою маєтність. А як зруйнує мене, то і сам, зрештою, зруйнується, адже з нажитого неправдою не буває пожитку. Графе, я відпускаю вас на волю. Вертайтеся додому, зробіть все, що можете для того, аби з очей пікрохаля спала полуда. І ніколи більше не давайте йому корисливих порад. Затямте бо. Коли гине загальне багатство завжди гине й багатство осібне. Я накажу, щоб вам повернули коня і зброю. Їдьте додому. Викупу, що його слід би було з вас взяти, я не візьму. Отак повинні чинити сусіди і давні друзі, тим паче, що чвара наша це не справжня війна. Вона не зачепила ні моєї, ні пікрохолевої честі. А ви ж знаєте, честь. Вища й дорожча за все. Ми зайшли в чвару всього на всього через похибку, якої припустилися й моїї його люди, а похибка ця варта скорше зневаги, аніж уваги, та й збитки я ладен покрити. Грангузя покликав ченця і мовив Братежан, друже мій вірний, це ви взяли в полон знаменитого графа хвальконю. Так, відповів чернець. Ось він перед вами мось, пане. Він, либонь, уже давно виріс із полюшок, він при здоровому глузді, отож хай сам вам про це й розкаже. А вже ж, володарю, це він взяв мене в полон, обізвався хвальконю. Я його бранець. Брате Жан, ви правитимете в нього викуп? Ні, я і в гаці такого не мав. А скільки б ви хотіли безстрашний жане, щоб вам заплатили за те, що ви взяли графа в полон? Та нічого мені не треба ні викупу, ні платні, твердо мовив брат Жан. Тоді Грангузьє звелів дати братові Жану 62 тисячі золотих нагороду за графа хвальконю. Полоненика запросили до вечері. Грангузьє спитав, чи хоче він залишитися в нього, чи воліє повернутися до короля Пікрохоля. Той відповів, що як скаже Грангузьє, так він і зробить. То я знову кажу повертайтеся з миром до свого короля. Грингузьє подарував графові чудову в'єнську шпагу в золотих піхвах, намисто із самоцвітів вартістю в сто шістдесят тисяч дукатів, ще й десять тисяч кю. Хвальконю сів на свого коня. Грангузьє дав йому супровід тридцять латників і сто двадцять лучників на чолі з гімнастом і звелів допровадити графа аж до брами фортеці Ларош Клермо. Коли Хвальконю поїхав, Чернець отдав назад грангузьє подаровані гроші і мовив Мось пане, зараз не час дарувати такі гроші. Почекаємо, поки настане кінець війни. Адже хто його знає, як воно буде гроші, це м'язи війни. І коли їх немає чи обмаль, лишається одна єдина опора відвага бійців. Щоправда, і вона часто густо творить чудеса. Однак краще все-таки мати і добрий припас. Хай буде по вашому, відповів Грангузьє. Та коли ми замиримось, я винагороджу і вас, і всіх моїх інших підданців-ратників. За мною не пропаде. По недовгім часі до Грангузьє прибули посланці тридцяти володінь, що межували з його землями. Ми знаємо, як ви, вельми поважений добродію, потерпіли від пікрохольців, сказали вони. Отож. Як добрі ваші сусіди і незрадливі друзі пропонуємо поміч вояків, зброю і гроші. Ми дамо вам 134 мільйони золотих ікю, 15 тисяч латників, 32 тисячі вершників легкої кінноти, 89 тисяч пищальників, 140 тисяч вільних стрільців, а зі зброї 11 тисяч 200 гармат, звичайних і подвійних василісків і спіролей. Дамо також 47 тисяч копачів, платнею та харчами ми будемо постачати все це військо шість місяців і чотири дні. Зворушений Ґрангузьє красно подякував посланцям і мовив Я. зібрав 66 тисяч піхотинців, 26 тисяч пущальників, 2,5 тисячі латників, 22 тисячі копачів і 6 тисяч вершників легкої кінноти, а також скарбників, зброярів, ковалів та інших майстрів-ремісників, без яких не обійдеться в поході. Мало це військо ще й 200 важких гармат. Усі вояки Грангузіє були сміливі, моторні, розумні, кмітливі хлопці, всі були міцні і тілом, бадьорі духом. І я порівняв би його військо з музичним органом або з годинниковим механізмом таке було все в ньому зграйне, доладне, узгоджене, вивірене, щоправда, то не гріх. Граф хвальконю, повернувшись до Ларош Клермо. Розповів пікрохолові про те, що з ним приключилося і що довелося йому бачити, а потім став умовляти короля, щоб той замирився з Грангузьє. Він казав, що Грангузьє напрочуд шляхетний, добрий, достойний володар, що сварка пастухів і пекарів це не причина для війни. Він запевняв, що у Грангузьє велике військо, що всі бійці його, як прийдеться, стоятимуть на смерть, що ця Затія. Може скінчитися для пікрохоля зле. Та ледве він скінчив свою мову, як обізвався Башкетон. Горе тому володареві піденці, якого легко підкупити. А граф Хвальконю я бачу саме такий. Ваше величність, він ладен був зрадити вас, перекинутись до ворогів і піти проти вас. Вінний цей боягуз. Я зневажаю його за двоєдушність і підлоту. Хвальконю не міг стерпіти такої образи. Спалахнувши гнівом, він вихопив шпагу, кинувся до Бешкетона і заколов його. Такою смертю помре кожний, хто насмілиться зводити наклепи на вірного слугу вашої величності, мовив він до пікрохоля. Я був, є і завжди буду безжальний до облудників і дурисвітів. Та король враз розшаленів. Для того дали тобі шпагу, щоб ти на моїх очах заколов нею без шкетона, заревів він. Мого нетрадливого підданця, мого щирого приятеля, смерть тобі, смерть. Він прикликав лучників і звелів їм четвертувати графа. Наказ було негайно виконано. Чутка пропікрохоливу жорстокість розійшлася серед солдатів. Вони почали ремствувати, а один із воєвод прийшов до короля і сказав Ваша величносте, я не знаю, чим скінчиться те, що ви задумали, але бачу на вояків наших наліг сум, і духом вони підупали. Зважуся вам нагадати, що вже чимало їх загинуло в сутичках із солдатами Грангузьє, і що зброї в нас уже небагато, та й харчів обмаль. А в Грангузьє військо велике, міцне, ще й підмога йде. «Скількість там легіонів. Якщо вони нас обложать, то, боюся, доведеться кінець кінцем здатися. Бодай тобі язик усох від таких балачок. гримнув Пікрохоль. Ти, мов той мелунський вугор, ще й. Розділ шістнадцятий. ПРО те, як Гаргантюа обложив фортецю Ларош Клермо і як він вщент розбив пікрохилеве військо. Грангузьє наставив Гаргантюа верховним командувачем війська. А сам залишився в замку. І, добрим напутним словом, піднявши дух своїх воїнів, пообіцяв щедро винагородити кожного. Хто звершить ратний подвиг? Військо вирушило в похід. Надвечір воно дісталося до вецького броду. Одні воїни посідали в човни, інші швидко й вправно звели міст. Незабаром усі були на тому березі. Просто перед ними височіла фортеця Ларош Клермо. Гаргантюана думав скликати вночі воєнну раду. Однак гімнаст відвів його в бік і сказав. Мось пане, коли ваша ласка, вислухайте мене. Ви ж знаєте, французи, співвітчизники наші, народ трохи дивний. Вони дуже не люблять зволікати, коли вже налаштувалися щось робити. Якщо ж їх зупинити, дати постояти, потупцяти на місці, вони швидко холонуть і втрачають бадьор. Тоді й баби можуть з ними впоратись. Такі вже вони з роду віку. Мось, пане, не чекайте до завтра. Атакуємо фортецю. Коваль клепле, поки тепле. Герґенцю, вислухавши свого конюшого, мовив Слушна, ваша порада, спасибі. Отже, на приступ. Він наказав вивести військо в долину, а за пагорбом залишив засідку. Браджан із шістьма загонами піхоти та двома сотнями латників перейшов болото і вибрався набитий лауденський шлях. Отже фортеця була обложена майже з біч. Пікрохольці розгубились. Вони не знали, як краще діяти чи йти в долину битися з воїнами Гаргантюа, чи захищати фортецю. Оговтавшись, пікрохоль вивів із фортеці в долину латників. Їх зустріла злива гарматних ядер. Воїни Гаргантюа, щоб не заважати своїм гармашам обстрілювати ворога, відійшли трохи далі. Напнувши луки, пікрохольці посунули вперед. У воїнів ґарґенцюга полетіли стріли, та жодна не поцілила, нікого не вразила, всі пролітали над головами. Потім латники навально кинулися вперед. Проте ґарґенцюга це передбачив. Він віддав команду, і воїни оточили пікрохольців, засипали їх стрілами та кулями. Пікрохольці відступили. Аж тут із тилу на них напав брат Жан зі своїм пішим загоном. Пікрохольці в розтіч, хто побіг назад до фортеці, хто до річки, хто світ за очі. Перечекавши якийсь час і впевнившись, що ворог більше не наступає, Гарганцюа вирядив до брата Жана герцога фронтиста сказати, щоб той усяв пагорб ліворуч від фортеці, аби перетяти пікрохолові шлях. До втечі через ліву браму. Гаргантюа, вислухавши фронтиста, послав туди чотири загони під орудою Себаста. Однак, назустріч їм кинувся пікрохолі з рештками свого війська, а з фортечних мурів полетіли гарматні ядра та кулі. Себастові воїни були зупинились. Та ґерґенцюа, побачивши це, наказав своїм гармашам відкрити вогонь по мурах, а пішим солдатам йти на виручку Себастівцям. Брат Жан, угледівши, що з того боку, де він стоїть зі своїм військом, фортецю вже ніхто не захищає, звелів атакувати. Воїни метнулися до мурів і взяли їх. Тільки двісті з них залишилися стояти під мурами на випадок, якщо пікрохольці вернуться. Чернець, мов самовитий загорлав. Воїни й собі закричали, ринулися до фортечної брами, вмить обеззброїли вартівників, ті заскочені зненацька і не боронилися, відчинили браму і впустили до фортеці ще двісті воїнів. Всі побігли до східної брами, де кипіла Січа, і вдарили по ворогові ззаду. Побачивши, що їх оточено, покидали зброю і здалися на милість переможців. Брат Жан наказав замкнути їх в церкві і приставити до них сторожу. Впоравши справу, брат Жан і його воїни назбирали поперечок від хрестів і помчали на підмогу Гаргантюа. Вони наспіли саме вчасно. Пікрохольці поклали багато бійців і були вже певні, що перемагають. Побачивши ченця, Гарганцюа радо вигукнув Друзяко, як вчасно ви наспіли. Ну, тепер ми вдаримо. Солдати брата Жана міцні мовкри. Ікрохоль, не тямлячи себе, цікав у бік ільбушара. Зненацька кінь його спіткнувся і впав. Король з зопалу зарубав його мечем, а коли перешалів, аж у поле вдарився, як бути. І він вирішив красти на млині, що стояв недалечко, осла. Та ба, пікрохоля спіткала невдача. Мірошники його спіймали. Дали доброго прочухана, ще й роздягли, щоправда, голим не пустили, а вбрали в якесь рам'я. Віроломний напасник уже братському одязі пішки попхався далі. По дорозі здибав бабу ворожку і попросив поворожити. Баба навіщувала, що королівство Пікрохолові повернуть тоді, як рак свисне. Відтоді Пікрохоль пропав. Мов у воду впав. Щоправда, ходили чутки, ніби він у Ліоні то тим, то сим заробляє собі на хліб. Кожного, хто тільки приїздить до Ліона, Пікрохоль питає чи не свиснув десь рак. Либо й не забув, що навіщувала йому ворожка, і сподівається, що знову королюватиме. А забув, мудру приказку, хто на іншого яму копає, сам туди попадає. Гаргантюа, розбивши пікро холове військо, найперш полічив своїх солдатів. Були й вбиті, й поранені, але небагато. Поміж поранених був і понократ, кулею з пищалі йому зачепило груди. Гаргантюа звелів воякам стати на спочинок. Він сувор заборонив чинити будь-які кривди бранцям і городянам, а скарбникам своїм наказав заплатити їм за харчі. Крім того, він розпорядився, щоб всі ратники зійшлися по обіді на ринковий майдан, він заплатить їм гроші за півроку вперед. Потім Ґергантюа зібрав на майдані рештки пікрохолового війська та всіх городян і звернувся до них із промовою. Він сказав, що пращури його були люди лагідні і добросердні, і він також, навдачу мирний. Тож немає пікрохолевих солдатів забранців Вони вільні і можуть розійтися по домівках і повернутися до рідних місць. Він дасть їм грошей на три місяці прожитку і охорону. Проте і таке ще сказав Гаргантюа, не Негоже потурати лиходіями жорстоким напасникам, прощати їх і милувати. Бо вони роззухвалюються і знову вдаються до лиходійств та ще до страхітливіших злочинств. Насамперед треба покарати марке, через якого пастухи Грангузія посварилися з лернейськими пекарями, потім його товаришів, які не погасили, а роздмухали полум'ячвари, і нарешті всіх радників воєвод та придворних пікрохоля, які його вихваляли, до небес підносили. Давали йому підступні поради і намовляли, під'юджували, підбурювали на війну з Грангузьє. Це з їхньої вини. Від малої іскорки спалахнула велика пожежа. Що ж до пікрохолевого королівства? Хай воно переходить до його сина. А що він зовсім малий, п'ятий рочок тільки минає, то для виховання і нагляду до нього приставлять вчених мужів та кількох князів володарів. Опікуватиметься королевичем мудрий понократ доти, доки той підросте, прозумніше, так що може взяти в свої руки королівське берло. Після цього до Гаргантюа привели всіх призвідців кривавої війни. Не було тільки шмарконе та свиняя. Вони повтікали задовго до вирішальної битви і трьох пекарів, які полягли. На ратному полі. Гаргантюа не покарав винних, а звелів їм стати до верстатів у книгодрукарні, яку він заснував на Рошклермо. За наказом Гаргантюа всіх загиблих поховали, а всіх поранених одвезли до лікарні, всім городянам відшкодували збитки, а навколо фортеці звели ще один міцний мур і поставили в ній. Постоєм військо, щоб було кому боронити фортецю, як на неї зненацька нападуть. Нарешті Гарганцюа рушив зі своїми загонами до батькових володінь. Гранґє зустрів їх радісний та щасливий і влаштував на честь перемоги гульбище, таке пишне та чудове, якого світ не бачив від часів царя Артаксеркса. а потім подарував їм увесь свій посуд. Старовинні вази, великі глики, миси, чаші, чари, келихи, кухлі. Все це було оздоблено самоцвітами, карбуванням. Посуд коштував 18 мільйонів 14 золотих безантів. Крім того, Ґранґузья винагородив грішми, мільйоном тисячою двома стами екю та замок. Розділ те, ПРОТЕ Гаргантюа Звелів побудувати для брата Жана Телемський монастир. Один тільки брат Жан залишився без подарунка. Гаргантюа хотів був наставити його абатом у сеї, проте черниць відмовився. Гаргантюа запропонував йому іще дві обителі а як хоче, то й більше. Та брат Жан знову відмовився. Він сказав, що не бажає бути настоятелем. Я сам собою керувати не годен, а вже іншими і поготів, докинув він. От якби ви дозволили мені побудувати такий монастир, про який я мрію, охоче, дозволю любий мій брате Жан. вигукнув Гарганцюа. Я подарую вам телемські землі аж до Луари, тож будуйте свій монастир. Чернець сказав, що хоче заснувати монастир. Не схоже ні на який інший. Чудово, зрадів Ґергенцюа, і я дам вам першу пораду цей монастир не треба обводити муром, як усі інші. Саме про це я й подумав, весело відгукнувся брат Джан, адже за муром мову катівні. Якщо до наших монастирів заходять жінки, провадив Ґенцю, всі дивляться на них, наче на якусь прояву, а потім змивають підлогу там, де вони стояли. В моєму монастирі такого не буде, мовив браджан. Не жінок я гнатиму геть, а ченців і взагалі всю святенницьку братію. Більшої би погані на світі немає. В монастирях все розмірене, вів далі Гарганцюа. Розписане, розлічене по годинах. То хай у вашому буде інакше. Хай там не буде жодного годинника, а всі справи робитимуться тоді, коли їх треба і зручно робити. Лічений час це втрачений час. Хіба ні? Не бамкання дзвону повинне правити людиною, а ясний розум і здоровий глузд. Слухайте далі, брате Жан. В нашій монастирі постригаються самі лиш кульгаві горбаті, кривоокі, неоковирні, дурні або ж. Причинні жінки, а чоловіки самі лиш худорідні, шмаркливі, гугняві, ліниві, не беріть таких до свого монастиря. Хай до вас йдуть тільки молоді, здорові, гарні юнаки і юнки. Хай вони навчаються всіляких наук, читають мудрі книжки, грають на музичних інструментах, і дозвілля хай гарно проводять у забавах, веселих розвагах, а схочуть залишити монастир. Хай собі йдуть. Хто забажає стати мрянином, хай ним стане. Так само про такий монастир я і мріяв, сказав брат Жан. На спорудження та впорядкування монастиря Ґерґентюа дав братові Жану 2 мільйони 700 тисяч 831 довгорунний баран. І річний прибуток з річки Діви 3 мільйони триста тисяч. Е на утримання монастиря він виділив на кожен рік 2 мільйони 369 тисяч 514 ноблів з викарбуваною на кожній монеті трояндою. Монастир збудували шестикутним. На кутах височили величні круглі вежі однакової форми і товщини. Чудова була то споруда. Мала вона сім поверхів разом із підвалами. Стіни, потеньковані фландрським гіпсом, дах аспідний. На карнизах стояли позолочені статуї людей тварин, ринви розцяцьковані золотом і вкриті емаллю. Вони спускалися в широкі рештаки, які сягали річки. У монастирі було дев'ять тисяч тридцять два покої. Всі вони виходили в величезну залу. До зали вели пригарні сходи, такі широкі, що шестеро писоносців, ставши поруч, могли вільно зійти нагору зі списами на переваги. Між вежами по праву руч була бібліотека, по ліву руч – світлиці для дівчат, перед ними театр і водозбір, а також лазні із запахущою смолистою водою. В інших покоях жили юнаки, були там чудові кружанки, розмальовані фресками, які зображали подвиги античних героїв та великі історичні події. Понад річкою розкинувся розкішний парк. На північ від замку текла річка Луара. Юнаки та дівчата жили весело і дружно. В них було заведено всі роблять те, що забажає одне з них. Хтось казав почитаймо. І всі розгортали книжки. Хтось казав Пограймо і всі брали в руки інструменти. А як хтось казав погуляймо, то всі гуртом йшли в парк, в сад на берег річки гуляти і веселитися. Всі полюбляли їздити на лови. Дівчата їхали верхи із соколом чи яструбом на руці. Всі юнаки й дівчата вчились, всі вміли читати, писати, всі знали по п'ять, а то й по шість мов, всі співали, всі складали вірші, всі жили не за усталеними правилами, приписами, законами, а керуючись тільки доброю волею та бажанням. В їхньому статуті було одне єдине правило роби, що бажаєш. Бо люди шляхетні, порядні, вільні, освічені, здебільшого обдаровані хистом і силою, які повсякчас спонукають їх на добрі діла і відвертають від безглуздих таницих вчинків. Цю свою силу вони називають честю, а коли їх душить і гнобить підле насильство чи принука, то все своє шляхетне завзяття вони спрямовують на те, щоб скинути ярмо. Адже всіх людей споконвіку вабить те, що заборонено, і жадають вони того, в чому їм відмовлено. О, Я мало не забув про загадку, викарбувану на мідній дості, яку знайшли під підмурком телемського монастиря. Ось вона, о люди! Сниться щастя вам, земне, збудіться й серцем, слухайте мене, коли вже вірите, що по ночах за рухом зоряним у небесах спроможний розум відгадать людський, що станеться на світі в час близький, адже йому небесне проведіння бува, дарує незвичайне вміння. Це стверджують нам книги мудреців. Збагнути долю і суть нових віків, то я відкрию тим, хто слухать хоче. Скажу наступної зими, уроче, в цей край, де ми живемо, прийдуть люди, такі, що їх чомусь гнівить повсюди і відпочинок, і веселий сміх, які, вважаючи все те за гріх, Спокусять знатних і простих людей, від чого й розбрат поміж них піде. Коли вже хтось будь яку ціну дорогу їхню вибере одну, вони ж із ним посварять родичів і друзів, котрих він раніше любив. На що вже рідний син, а злом багатий? Не побоїться проти батька йти і навіть. Благородні владарі побачать, як сяйнуть мечі вгорі, бо їх підлеглі, в лиховісну пору обов'язок забудуть і покору, бо всім по черзі суджено давно спливати вгору, чи то йти на дно, і все змішається, не стане згоди, а буде стільки свару, клиха і шкоди, що гіршого історія не знала. Хоча відомої, чудес немало, багато доблесних людей тоді, через палки жадання молоді, пустившись берега без вороття, зустріне смерть у розквіті життя. Отож не ті, хто праведний, а ті, хто бреше, буде скрізь на видноті, бо йтимуть всі, здобувши тут уроки у слід юрбі підступні та жорстокі, щоб черні потурати за бобонній. Ох, цей потоп важкий і невгомонний, це все потопом справжнім я нарік. Нагоди не змарнує він повік, і землю всю собою тут обніме, Поки хлюпне в безмежжя несходиме Потік води, сховавши з головою усіх, Хто перейнятий жахом бою, свій дух до того в битвах розлютить, Що вже ніде й нікому не простить. І навіть цим покірливим тваринам, які плетуться з виглядом невинним, не ідолам на жертвоприношення, а смертним на звичайне угощення. Ви без великих збагнете зусиль, як ворожнеча, що піде звідсіль, розладить все-таки не без причини одвічний хід кулястої машини. Щасливці, котрі їй не зичать зла, а хочуть, щоб вона була і пливла, ще спробують і пробують же навіть її закабалити, і нею править так мудро, що зостанеться нещасні благати власного творця всякчасно. І на завершення погасне день, хоча з обіду зверне він лишень Чорніш закриє тінь Небесне око. Аніж затемнення, чи ніч глибока, поміж землею і сонцем стане тьма, немов стіна, незрушна, й німа, і світом опанує запустіння. Але ще світ чекає потрясіння від поштовхів підземних, він умить здригнеться, і страшніше затремтить, ніж етна в час, коли рука кроніда. Повергнула її на Титаніда, аніж громаддя Енерійських скель, Коли, здолавши, за щаблем щабель, тіфон підвівся лютий з лиця, І гори в море кидав без кінця, ось так земля за лічені хвилини. Сумної й дивної зазнає зміни, що ті, хто міг її скорити сам. Її віддасть негаданим гостям. Тоді серця запаляться бажанням нарешті покінчити з цим змаганням, бо той потік нестримної води їх прожене звідсіль бозна куди, але втікаючи в погрозний час, побачить кожен, як бурхне нараз вогонь. Що з'явиться край небозводу, аби розлиту висушити воду. Коли ж мине подій жахливий ряд, тоді багато хто ще буде рад, добро і мати. І я скінчив, як обіцяв провіщення своє, хай кожен власну долю впізнає. Ви згодні, о, яке чекає щастя того, кому все пережити вдасться. Коли цю загадку прочитали Ґарганцюа. Він зітхнув і сказав. Людей, вірних євангельському вченню, завжди цькували і тепер цькують. А втім, щасливий той, хто не боячись кари і не зваблюючись на гріх, іде до мети, яку вказав господь. А все ж таки, що по вашому означає ця загадка? спитав браджан. Вона розкриває. І стверджує небесну істину, урочисто виголосив ґарґенцюга. Ну, а я її зовсім по-іншому тлумачу. Сутаною своєю присягаюсь, тут розповідається про те, як грають у м'яча, бо куляста машина це не що інше, як м'яч. Один гравець двічі кидає м'яча, після чого вибуває з гри. Тоді кидає другий. Інші стежать за м'ячем вище чи нижче, мотузки він пролетить, хто перший крикнув, як пролетів м'яч, тому ймуть віру. А водяний потік? Це, як на мене, звичайнісінький піт. Після гри слід підсісти до вогнища, обсушитися, надягти чисту сору.